вважаєте, що це допоможе їм більше соціалізуватися і не скоювати? Безумовно. Ну, безумовно, інтелект взагалі-то повинен будуватися у людини на моральності, так? І кожна людина повинна вимагати від себе, перш за все, ну, щось робити для суспільства корисного, так, і, ну, і не робити зла іншим. Під час допиту, розповідає суддя, з'ясувалося, що обоє виросли у важких життєвих обставинах. Змушені були майже одразу після школи працювати. Одному із них, як сироті, виділили будинок, в якому він власними силами робив ремонт. А на крадіжку пішли, бо не вистачило 75 гривень, щоб придбати квиток до Білгород-Дністровського, де потрібно було оформити документи на житло. Та ще й обіцяну зарплату на будівництві не виплатили. Справ дуже багато, але я намагаюся в кожній справі підійти індивідуально до кожної людини. І саме в цих людях я побачив, що вони діти, вони не розуміють, що вони скоїли. Отак можна прямо їм сказати, вони посміхаються, вони не можуть дійсно, ну, як я описав, якусь думку свою виразити, вони не можуть, ну, тобто для них це якась гра, можливо, навіть гра. Але наслідки могли бути більш серйозними, ніж вони собі, ну, думали. За словами Олександра Гарського, практика покарань, пов'язана із читанням літератури, поширена в англосаксонській системі права. Суддя вважає, що таку традицію треба формувати і в українському правознавстві. Це дозволить не лише вберегти людину від згубного впливу місць позбавлення волі, але й, можливо, допоможе переосмислити свої вчинки. Я не можу сказати, що ця система, яка створена зараз, вона їх виправляє. Тому я дуже скептично ставлюся до того, коли туди людину взагалі відправляю. Але в даному випадку, мені здається, не спробуєш, не дізнаєшся. У подальшому служба пробації за місцем проживання засуджених протягом року буде контролювати, як вони виконують рішення суду. А тим часом про недоліки пенітенціарних установ, які мають згубний вплив на психіку, зокрема неповнолітніх, говорить і омбудсмен Людмила Денісова. Субкультура, в якій перебувають діти, пригничує свідомість молодої дитини, яка потрапила у кримінальну систему. І тому це не сприяє вихованню. І тому, на наш погляд, треба відновити все-таки під час досудового розслідування, щоб дитина потрапляла в систему відновного правосуддя. Таку систему, яка сприяє переохоронні дитини та поверненню її в суспільство. Наразі, як зазначає вона, необхідно створити принципово нову систему, яка допоможе попередити вчинення та повторення злочинів. А для цього повинні об'єднатися поліція, соцпрацівники, психологи та педагоги.